30 квітня відкривається туристичний сезон. Чернігів знову, як і торік, очікують фестивалі культурно-просвітницькі проекти. Про це повідомив 12 березня на розширеній нараді начальник управління культури і туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. У підпорядкованому управлінню культури та туризму Чернігівської міської ради знаходиться 8 закладів та новостворена комунальна установа «Туристично-інформаційний центр» Чернігівської міської ради, офіційне відкриття якого заплановано на 30 квітня 2019 року в рамках відзначення відкритого високого туристичного сезону «Прима Вера». Минулий рік запам'ятається чернігівцями, гостям міста, такими яскравими подіями, як Чернігівфест, День міста, етнофестиваль, проект «Час», новорічне місто легенд, Глінтвейн-паті та іншими. Загалом у 2018 році управління провело 61 захід. Деякі підпорядковані управлінню заклади, зокрема музична школа 2, палац художньої творчості на Шерстянці, потребують ремонтів і термомодернізації, зазначив Олександр Шевчук. На баланс управління культури та туризму було передано 12 гармат та 21 пам'ятник. Стан їх бажає кращого, оскільки вони, ми прийняли такі, які вони є, і насправді їх треба буде нам оновлювати. Чернігівський міський голова подякував працівникам культури за роботу і вже чекає від них нових ідей. Хочу попросити напрацювати пропозиції щодо весняно-літнього періоду, все-таки перелік фестивалів, перелік публічних заходів, які би, на які би можна було би залучати і нагородніх туристів. Міський голова Владислав Трошенко дав доручення поновити переговори з організаторами «Джаз Оупен», аби відродити фестиваль. Можливо, сьогодні там зміниться позиція і ціна, яку ми пропонуємо, це $1. За $1 я готовий придбати якби цей бренд і продовжувати фінансувати цей фестиваль і повернути його, можливо, підняти на інший більш високий рівень. Вже найближчим часом управління культури і туризму презентує новий вигляд новорічної площі. Таке завдання перед ними поставив Владислав Трошенко.